Радикальна партія йде до перемоги. Своє ключове завдання, яке я бачу на посаді голови парламенту, це ліквідація 250 депутатів, щоб не було прогулів і щоб дисципліна була. Дисципліна, як у моїй команді. Отакий порядок і дисципліну наведу в новій Верховній Раді. Не буде того позора, який сьогодні люди бачать. Радикальна партія Олега Ляшка. Захистимо Україну. Вперед до перемоги!